10 мільйонів метрів менш як за 3 роки пройшов фотокореспондент Ігор Філіпенко. Протягом дня він проводить до 10 фотознімань у різних точках Кропивницького. Між локаціями 55-річний чоловік пересувається здебільшого пішки. Відтак за день крокомір фіксує від 20 до 30 кілометрів. В дитинстві мріяв, щоб у мене було таке щось, щоб можна було вважати, скільки я пройшов метрів і кілометрів. То я пройшов на зараз, 19-го року, 10 мільйонів метрів. Це 10 тисяч кілометрів. Це я вчора лазив в інтернеті, просто мені було цікаво. Це 3 рази сходить в Лондон з Кропивницького. Репортажним фотографуванням Ігор Філіпенко займається 23 роки. За цей час в архіві фотографа назбиралось понад 2 мільйони світлин. У мене перший репортаж був, коли далеківці лажили перший асфальт. І почав займатися вже так серйозно цією справою. Я вбив 3 фотоапарати, тобто я їх вбив вщент. Вони не витримували моєго натиску, моєї роботи. Протягом 13 років фотокор не пропустив жодної гри місцевої футбольної команди «Зірка». Його репортажі з домашніх матчів нині оформлені у книгу Миколи Цуканова фотокореспондент Ігор Філіпенко «Погляд з офсайду». За всього цього мені, що до вподоби, коли наша команда «Зірка» у 2016 році стала переможцею першої ліги і вийшла в прем'єр-лігу. Це було дійство у нас на стадіоні «Зірка», коли їм вручали золоті медалі. Ну, ці фотографії можна буде показати і казати, це був тріумф нашого футболу. Нині Ігор Філіпенко працює у редакції CBN, а ще розвиває свої соціальні мережі, зокрема і TikTok. Його відеомолитви набирають десятки тисяч переглядів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.